Слава Україні! Друзі, пішла кадирівська пропаганда про те, що вони допомагають від війни, годують людей і так далі. Відео змонтоване в моєму військовому містечку, де я прожив майже все життя, у Гостомелі. У підвалах, де ховаються від війни, від бомб, від пострілів люди з дітьми. Ситуація наступна. Мені ще 4 дні тому подзвонили мої однокласники, які там знаходяться, і розповіли, що ці черті прийшли і за харчі заставляли записуватися, там посміхатися. Тобто вони робили, як і путінська вся російська пропаганда, робили свої сюжети, користуючись тим, що люди без їжі, в холоді, з дітками, у такому становищі. Тому, хто буде бачити це відео, не вірте, це все під пресингом. І ми повинні розуміти цих людей, в них немає виходу, в них немає вибору. Там є маленькі діти, які хочуть їсти, які хочуть пити, і це питання виживання під час російської окупації. Тому я буду публікувати це відео, щоб ви побачили, але розумійте, цих людей принудили і посміхатися, і дякувати, і розповідати на камеру те, що ви почуєте. Ніхто у Гостомелі, у військовому окупованому містечку не дякує окупантам. Всі розуміють, що коли прийшли кадирівці, вони принесли з собою війну, вони принесли з собою смерті, вони принесли з собою розруху, вони довели до того, що зараз люди виживають у підвалах. Про це буде більше згодом. Слава Україні! Переможемо! Нормально? Їда хватить? А є поки. Є. Лично глава членської служби на Гладь Кадиров сюди, щоб вас обезпечували, охраняли. От із цього я приїхав сюди. Що мені нужно? Води. Так, все, їди тут принеси. Може, салфетки влажні стоять. Все, все, покупаємо. Що? Рудничок є, ребенок, дитяче питання. Лікарство? Так. Там ми составили цілий список. Прямо зараз позовемо врача, щоб кожен утро тут посмотрели. Что вам хватает, что вам нужен давление, температура, все, все. Посмотрим, хорошо? Доброе утро, доброе утро. Как ты, нормально? Не боишься, а? Все будет нормально. Мы вас охраняем, не переживаем. Самое главное, мы вас охраняем и обеспечиваем по поручению главы членской республики. Скажи. Эй, эй. Повнуєш по тому, а? Я мій сюди, ти то я маю. Я маю, ти мусу маю, ти. Ти глядаш, бомж, я веш. Біжиш, ти глядаш, бомж, а мел уєш, то гау штон. Обеспечен большой костер сам. Тухтил, хорошо? А, ей давали, бог ей бабки. Там бульон, и? Больше, побольше, бульон, и она тебе бить. Ты переживай, все будет нормально. Спасибо. Что принесу? Ну, да, вот еда, вот полностью. Одеяло возьму. Одеяло сушу. Доброе утро. Ануари, Алари. Сяна ям, дуй. Сяна ям. Здравствуйте, да. Зачем? Нормально? Да, вот бегала, у меня мальчики супчика налили даже. И чаю, да, спасибо. Обязательно супчик. А то не можешь есть, чтобы все это же. Нам сказал Рамзан Ахматович Кадыров, чтобы вас обеспечивали полностью, чтобы вас охраняли, хорошо? Ну, конечно, точно нас будут охранять. Спасибо, да вам будет здоровье. Спасибо. Обязательно. نحن بحاجة إليك نحن نحب دين الله تعلو بك كلمة القرآن أحمد الحاجي نحن بحاجة إليك برندات كدير спасибо вам. Что мальчики ваши смотрят за нами. Очень тяжело. Мы так попали, в жизни никогда не думали, что такое может быть. Дети, света нету, холод собачий. Если б не вы, мы б, наверное, здесь бы и сдохли.
потому что и еду, и все за это вам человеческое спасибо. Никогда не думала, что такое может быть. Но теперь верю, что человек всегда должен оставаться человеком. Спасибо! Рамзан Ахматович! За то, что хорошо к нам обращаетесь, за то, что дали нам игру. Спасибо за игрушки, за еду, за сладость, за одежду. Понравилось все. Спасибо большое. Присылает нам продукты, поддерживает нас с маленькими детьми, учитывая то, что у нас даже маленький грудничок есть. Очень большое спасибо. Видишь, у вас никто не обижает. Нет, не обижали. Хорошо, никто не обижает. Очень большое спасибо за предоставленную помощь. Не плачь, не плачь. Спасибо вам очень большое. Даже учитывая то, что мы даже разрешают гулять с нашими животными, и животные наши тоже накормлены, напоены, не обижены. И все очень рады. Спасибо.